Я буду найти, скажите, что надо. Если в актовый зал очень мало места, там они просто будут сидеть на одном сиденье вдвоем, и будет вот такое. Поэтому... Ну, ты надо где-то оставить. Ну, я не хотела, чтобы ты из вас находили. Давайте тогда родители, возьмите цветы и тихонечко занесите в класс. Где-нибудь на парках положите, или я не знаю. Нет, не могу. А детки с ним возле окошка стоят. Кируся, возле окошка. Возле окошка, остановись. А то маленькая она и мужчина, да. Так, все, да? Все, сейчас пойдем. Сейчас пойдем. А ну, я хочу увидеть, кто у меня и сколько вас. Мало. Очень. А сколько время? А ну подскажите нам, пожалуйста. 15. На покой. Ну да, но мы тогда ждем, мы не можем идти, мы должны. Я вас люблю, это сегодня полное признание в жизни. Обалденно. У всех. Вообще. Класс. Так, это кто? Наш. Не наш. Не наш, а наш. Юра, давай так. Будем. С кем? Где? А с кем? Где мама или кто? Вы? Мы сейчас будем идти. Я вам даю ключи, как я вам не могу точки отдавать, что вам не проходить. Юра, дай вам. Я дам ключи. Тихо, тихо. Давай, Верочка, давай, раздевайся, снимай. Мы уже идем в зал, раздевайся. Сейчас мне папе дадим твою курточку, ее шкафчик раздевай. Будет, первый раз. Поедите, пожалуйста. Вера у меня пара. Соня, бери Ваню, давай, а ну берите. Юра, меня. Соня, бери. Я потом. Денис, давай мне ручку. А? Давай, мало, 26, мало детей, совершенно. Мало. Я вообще, сейчас меня Галина Александровна порвет. Сейчас. Катюша, иди сюда. Юля, бери денег на заточку, пара будет. Один моя пара. Куда мы идем? Thank you.
зривати на вас під час те, що крутиш у шкільному житті. Дякую.
тоді буваємо першокласниками. Дивлячись на них, кожен згадує своє 1 вересня, коли перші прийшли до школи, були такими маленькими, непосидючими, цікавими, беззахисними, як сьогоднішні першокласники. Як ми приймаємо до нашої шкільної сім'ї і надаємо їм новин, як школярі. Тож давайте послухаємо нових учнів, які сьогодні увійдуть до нашої шкільної родини. Каждый день такой урок волнительный.
И сегодня погода такая, знаете, говорят, что дождь – это добрый путь. Так что хочу поздравить всех с началом учебного года. Желаю вам получить знания и родителям, ну, наверное, терпения, потому что опять начался учебный год. Но это прекрасно. Наши первоклассники найдут новых друзей. Я думаю, все у вас будет хорошо. Учитесь, праздником вас! Слово на привітання надається представнику громадської організації «Дикисловожанщина» Поповій Ірині Вікторовні. Дорогі діти, дорогі батьки, від імені Харківської обласної держадміністрації, від голови Харківської районної ради, від імені Юрія Івановича, від матушки Оксани Васильівни, це заступник голови Харківської районної держадміністрації, ми вітаємо вас з 1 березня, вітаємо вас з початком навчання. З сьогоднішнього дня ви школярі. Нехай маленькі, попереду на вас чекає ще довгий шлях, цікавий, ви будете навчатися, знайдете нових друзів, у вас дуже гарні вчителі. І ми бажаємо вам здоров'я, бажаємо вам успіхів, бажаємо вам найщиріших емоцій. І всіх вітаємо з 1 березня. Вокальний ансамбль «Проталенка» із пісні «Країна Каленова». Дайте вийти артистам. Артистам, прошу. І не закривайте цей коридор, вони зараз прийдуть. Дякую.
Спасибо.